Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Старт концертного сезону у будинку органної та камерної музики. Сьогодні в наших гостях директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Пане Антон, рада вас бачити. Навзаєм, Анечка, вітаємо. Ми з України, ми з органного. Доброго дня. Тож, коли старт концертного сезону, як називався сезон до цього, адже все одно були так концерти? Отже, завтра, у суботу, 17 вересня, о 17 годині, у будинку органу та камерної музики на проспекті Сергія Нігояна, 66, стартує 36-й концертний сезон. І починається він з гала-концерту під назвою «36-й набіс». Це новий сезон, який починає новий відлік історії будинку органу та камерної музики в непростих умовах, в яких ми зараз працюємо. Ну і до цього ми ж не сиділи без діла, ми працювали, ми давали концерти. По-перше, після того, як нам дозволили працювати, проводити концертну діяльність, ми розпочали серію концертів, вже традиційно проєкти міжсезон'я під назвою «Орган Forever» цього року був. Минулого року була органова сієста, але ми працювали, починаючи з 31 липня і по останню неділю 11 числа ми працювали з цим проєктом «Орган Forever». А тепер бере старт новий 36-й концертний сезон в умовах військового стану, непростий. Ми розуміємо, що попереду зима, вона дуже важка буде для всієї країни, в тому числі для будинку органної та камерної музики, але ми сподіваємося, що все ж таки ми лишаємося вірними традиціям, новаторству, всім нашим різноманіттю стилів, напрямків нашої діяльності, музичної, перш за все. І сподіваємося, що цей сезон ми пройдемо, вдало пройдемо, на відміну від минулих сезонів, коли нас або пандемія коронавірусу зупиняла, або ще одна, не висловився, через кого ми припинили цю концертну діяльність, через рашистську навалу. Це дуже страшно було, коли в нас запланована частина концертів, причому гастрольні поїздки кількох виконавців, органістів були заплановані, і все це довелося скасовувати через введення військового стану та початок війни, бо люди були приголомшені. Але цього року ми вже розуміємо, що, як і де робити. Працюємо з невеличкою поправкою, так працюють абсолютно всі заклади культури під час оголошення повітряної тривоги, ми вимушені переривати наші концерти і запрошувати наших слухачів до тимчасового укриття. Воно в нас є, воно має свою безпеку, тобто ми хочемо безпечити всіх вас, дорогі друзі, щоб всі залишилися живими та здоровими. Після цього ми повертаємося і починаємо з того місця, на якому перервалися. Причому це стосується як наших концертів, так і вистав в інших закладах культури, в театрах, зокрема. Тобто такі умови сьогодення, в яких ми працюємо, але головне, що ми маємо змогу сьогодні давати ту підтримку моральну, бо люди скучили вже за і музикою, і мистецтвом взагалі, тому що війна війною, і всі розуміють, що коли людина піднесена духом, коли вона розуміє, для чого вона живе, і що вона житиме і надалі, то звідси ми розуміємо, що ми потрібні для того, аби підняти цей дух. Отже, перш за все, цей концертний сезон спрямований на підтримку як наших слухачів, які постійно в нашій концертній залі бувають. Ми розраховуємо на те, що все більше і більше до нас приходитиме вимушено переселених осіб, наших переселенців, які приїхали з опалених війною регіонів країни. І ми розраховуємо, що якомога більше ми будемо бачити наших військових героїв цієї російсько-української війни, наших ветеранів, ми їх підтримуємо завжди. І, до речі, під час нашого міжсезоння не тільки у будинку органу та камерної музики відбувалися концерти, але ми їздили за місцями розташування до військових частин, не казатиму день, не казатиму до яких, це військова таємниця, але ми знали, куди ми їдемо, і ми бачили вдячні очі, перш за все, наших хлопців, які стоять з автоматами, зі зброєю у руках, захищаючи нашу землю. І вони роблять це для того, аби ми могли тут, під мирним небом, робити наші концерти, могли радувати нашого слухача. Але наша задача – порадувати і їх, надати їм підтримку, спонукати їх до
ще більше патріотизму. Хоча ті люди, які сьогодні знаходяться на передовій в окопах, це вже є патріоти, тому що людина, яка не любить Україну, вони вже звідси поїхали. Ми це вже бачимо, як сито просіяла ця війна багато поколінь українців. Ми бачимо, хто підтримує, хто не підтримує, хто втік. А хто взагалі повернувся назад, навіть поїхавши на певний час з країни. Тобто країна продовжує жити. Україна, ми віримо в перемогу, Україна лишається єдиною, цілою і неподільною, хто б не хотів нас поділити, розділити. Пане Антон, що у програмі, власне, концертного сезону? Який репертуар? Ну, дивіться, перш за все, як я казав, ми залишаємося вірним традиціями. Тобто в нас йтимуть, перш за все, органові проєкти, бо наш король орган вже впродовж 35 років звучить на теренах Дніпропетровщини і нашого міста. Це унікальний музичний інструмент, аналогів якому немає у світі, бо завжди казав і казатиму, що жодного схожого один на одного органу немає. Однакових органів немає. Кожен орган, як кожна людина, він індивідуальний, бо створений саме під ту будівлю, в якій він знаходиться. В нашому випадку це будівля Свято-Миколаївського храму. І поки не прийнято рішення про перенесення будівлі, будівництва нової будівлі, ми залишаємося на проспекті Нігояна 66. Тобто, перш за все, це органові проекти. По-друге, проекти, які вже мають свого сталого слухача, вони полюбилися нашим глядачам, і вони з радістю приходитимуть знов і знов. Такі проекти, як «Музичний код Баха», такі проекти, як «Чотири пори року» Вівальді. До речі, цей проект ось буквально 25 числа у неділю знову на сцені будинку органної та камерної музики. Нові прем'єри, які відбулися вже ось під час міжсезоння. «Мій незрадливий друг акордеон», проект, сольний проект акордеоніста Володимира Зубаня. Крім того, 13, 14, 15 та 16 жовтня ми чекаємо усіх наших містян, ми чекаємо наших захисників, ми чекаємо волонтерів, ми чекаємо переселенців на проєкті до Дня захисника та захисниці України під назвою «Мовою музики України». Це дуже цікавий проєкт, різножанровий проєкт, який саме спрямований на це свято. Тобто чекаємо, початок теж о 17-й годині. Є в нас плани щодо прем'єру в цьому сезоні. Ми сподіваємося, що все це буде втілене в життя. Отже, такі проекти, як «Життя в музиці з багатьма ключами», це таємничі історії світових композиторів. Розкриваємо невідоме і таємниче про те, про що навіть не знали або не чули. Це дуже важливо. «Таємниця королеви скрипки», відомі невідомі історії витонченості цього чудового музичного інструменту, діалог двох скрипок разом з іншими музичними інструментами, з якими працює скрипка, тобто як духові, так і струні, так і клавішні інструменти. Багато цікавий проєкт. Проєкт «Життя в музиці з багатьма ключами», його автором є народна артистка України Тетяна Бабич та наша музикознавиця Олена Гамова. «Таємниця королеви скрипки», тут автор проєкту, заслужений працівник культури України Фаїна Пінсон. Ще один проєкт, який ми повинні, кажуть, народити цього сезону, під назвою «Король орган. Прелюдія сходження на п'єдестал». Ми тут торкнемося витоків саме органової музики і повернемося до третього тисячоліття до нашої ери, коли грецький майстер Ктесибій, власне, винайшов орган, зробив його, тоді він був гідравлус. Тобто від початку, від зародження до сьогодення. Це дуже багатий проєкт, як органовий, так і музики, яка є спорідненою з органом. Це, перш за все, і акордеон, це і флейта, інші інструменти. Ну, про це попереду. По-друге, в нас з'явилося багато цікавих виконавців в цьому сезоні. Серед них ми почуємо Дмитра Запорожана. Це харківський вокаліст. Він приїхав до нас через війну. Він тепер у нас, у Дніпрі. Він має унікальний, у нас в Україні майже поодинично можна перерахувати, контртенор.
контртенор. Коли побачать наші слухачі його у наших проєктах, вони здивуються. Це ще одна прикраса будинку органу та камерної музики. Ірина Рибак, яскрава флейтистка, яка цьогоріч прийшла до органної зали. Вона ще вчиться, але вже має певний досвід роботи з оркестрами, з камерними колективами. Тобто дівчина має великий талант і в неї велике майбутнє. Вікторія Голосна – це оперна виконавиця. Вона цього року прийшла теж до нас працювати. І Роман Шаповал – це баритон, гарний баритон. Тобто в нас є зараз все, аби робити яскраві проекти разом з музикантами іншими, разом з вокалістами. Тобто попереду в нас багато цікавого. Якщо дозволить ситуація, ми все ж таки хочемо не залишати нашу традицію робити дитячі музичні вистави до Нового року та Різдва Христового, тому що діти теж потребують уваги. Ну, як буде складатися ситуація з війною в Україні? Найголовніше, щоб не було прильотів, щоб ворог залишив нашу країну, і тоді в нас все буде добре. Це так коротенько, стисло про те, що нас чекає у новому сезоні. Обіцяю, він буде дуже яскравим. І ще уточнення щодо організаційних моментів. Наприклад, у нас відбувається концерт чи прем'єра, і тут сирена, тривога. Тоді ви пропонуєте пройти все ж глядачам в укриття. Зупиняється концертна програма? Концерт зупиняється. Так. Всі проходять. Після того, як минає тривога, концерт продовжується, чи він закінчується і переноситься на потім? Значить, тут є кілька нюансів. Якщо тривога триває до однієї години, тривалість тривоги до однієї години, концерт, ми повертаємо людей до глядацької зали, і концерт продовжується. Якщо тривога понад годину, у нас були такі випадки, ми змушені концерт скасувати, а ті квитки, які наші слухачі придбали на цей концерт, вони будуть дійсні на будь-який інший концерт. На них стоїть дата, і наші адміністратори та білетери, вони знають про те, що така ситуація є, вони пропускатимуть цих людей, вони сідають на вільні місця. Тобто ми, тих людей, які до нас приходять, ми поважаємо, перш за все, нашого слухача, і робитимемо все, аби якомога комфортніше ми пройшли цей шлях. Звісно, ми хочемо, аби люди були з нами, і ми їх повертатимемо назад. Всі заклади культури, всі театри максимально наразі проводять українізацію. Як у вас цим? А в нас, коли був введений закон про функціонування української мови, ми на засіданні художньої ради, це ще півтори роки тому відбулося, ми взяли курс на повну українізацію. Якщо в нас були деякі проекти, підкреслюю, тому що не всі, деякі проекти йшли російською мовою, то на сьогодні у нас немає жодного проекту, який би був російською мовою. У нас повністю українізовано, переведено на українську мову, перекладено навіть ті проекти, які йшли російською мовою. Все йде українською мовою, це головне завдання, і всі наші співробітники теж спілкуються українською мовою. Якщо хтось десь якесь слово невлучно сказав, і воно чується російською, ми перепрошуємо, але люди вивчають. Тому що багато поколінь пройшли через російську добу, дуже важко зараз перестроїтись. Але ми робимо все, аби люди в нас спілкувалися, мій колектив, моя команда будинку органу та камерної музики спілкувалася виключно українською мовою. Навіть не на глядачі, навіть у щоденному спілкуванні. І я кажу, що воно вдається. Вже люди починають, переламали себе і починають працювати і розмовляти саме українською. Клас, це дуже радує. Я дякую вам, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Говорили про старт концертного сезону будинку органної та камерної музики, який вже відбудеться завтра. А зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».